Дійсно, і від вчора, і від сьогодні, тому що вчора ми були на ярмарку, сьогодні, і це така традиція, вже багатовікова традиція українська, і полтавська фактично. І сьогодні ми знаходимося тут, це також наші традиції, наша історія, це те, що може бути додатковим механізмом залучення туристів в Україну сьогодні. Завдяки ковіду в лапках, але тим не менш ми бачимо більше подорожей Україною, внутрішнього туризму, але за рахунок нього буде важко підіймати цю галузь, тому ми повинні створювати такі точки росту. Я впевнений, що Решетілівку можна до цього віднести, і Сорочинські ярмарки, багато інших речей, які є як в Полтавській області, так і за її межами, для того, щоб збільшувалась кількість туристів. Тому що це економіка, вона завжди приносить зиск і туди, куди приїздять, і в цілому країні. А що